Таємних ушуч не поєнта ваза, одміра сен, тенскноте на проваза. Серцу мажені стає ще в потребо, та так, то страшний, бардзо страшний двор, правде мовив мачий старий, сон то страхи, сон то чари, день непокой, неустанний, мишлям зраку, пенькней ханни. Мовив ясно в хвилі тей, же шарами, же шарами, заводне по вшедних потентах, тільки міти хочу страх. Ні-ні, не мисль мі о тим, бачно, Степане, знак ще бжежекво жить бежевним стане. Єсть, мачий мовив, же одля тисьонца, хіба душа працаєнца споза гробу для покути, провадзав обруз зегартен попсути. Пшестав біч. Боже мой, мелодія та, о яке ж хвилі припоміна, як розжажав перші крев мій ойче в школе родинним нашим, не люб Звігнєва старшего сина, ушом з древняним ладач палачем, так часто мучив тен саремацький спів. Слышим тен пьосенке, дзеченцих вспомінень, як плине з перші ойца до небянських шеф. Сердечний спів, сердечний.
sprawę, spieszył oddać krew. Widzę, jak matka niepewna, czy on wróci, wzywa Boga, prosi Boga, by łagodził wojny gniew. Matko moja miła, gdzieś lasa się rodziła, pod twym zganie w ojca wonie skonał ten segdeł.